Їду я додому, везу дрова на шашлик. Всім привіт, дивіться, запчасті мої з мопеда валяються. То є капець. Везу дрова на шашлик. Всім привіт, всім добрий день. Працюємо. Привіз дров на шашлик. На шашлик і на баньку. Коротше, сьогодні в нас буде працювати два трактора. Ножка працює. Все як положено. Коротше, сьогодні МТЗ буде в роботі. Теж нам допомагати. МТЗ і ЮМЗ-6. Будемо МТЗ-ком будемо сьогодні пробувати розпакувати там. Розпакаємо. Ну і будемо готовий там під посіл. Звісно, я ще не знаю, що там буде. Подивимося, що там буде ще. Так що, отак. Працюємо. Кому інтересно, підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки. А ми будемо працювати. І хто там? Ну ладно, я не буду. Всім хорошого настроєння. Всім. Работает. А так получается, хоть бы сало не выпало. Вот там сало загибало. Потихоньку распахнули. Будут нарезочки. Костер горит. Будем опять сегодня сальце. Короче, получилось два прицепа таких дров. Работаємо. Ну, важко пахати, дуже багато зерней. Ми думаємо, ячмінь, не, але я, може, з батьком побалакаю. Ячмінь засіємо повністю цей весь огород. Та і все на перше время. Ну, все, кому інтересно, наблюдайте далі. Давай, що ти бросив? Ідіоти. Зарплата твоя вже пішла. А? Зарплата його пішла, що землю пиля. Капець же. Дюрку роби, я там зараз, щоб потягну землю. Його там, з тої сторони буде. А він хіба вміє дюрку робити? Так а це теж ваш план, дядько? А? Да? Нет. Стой, ты не так вот так, а я. Да, это. Эй, тут ты ганчка пытаешь. А так, пускай. Ну, нормально. Цей больше робишь. Вот цей вставляй сюда. А цей сюди. Ну, ладно. А так, о. Треба було зашплінтувати. Стой! Зашплінтуй, щоб сергут не був. Тікай, бо як отдасть, блядь.
А ну давай, по чуть-чуть так, не сильно, ну. Я думаю, да. Давай его короче, я может попробую наверх. Ну давай. Тільки посадили. Саня, ламай лазину нам. Ну що, розробили ми, коротше, цей участок. Не знаю, може завтра після обід приїду, попробую легенько культиватором розрівняти. Або боронами ще. Я бачу, ну не вийде, я думав, там так земля ще більше. А тут, звісно, прийдеться. Я йому взагалі казав потихеньку сівалкою, ну тут, мабуть, не вийде. Пеньки, коротше, пооставалися. Тут один пеньок. Ось один пень. Ну, це тут такі пеньки. Ну, я думаю, нічого страшного. То можна оставити якісь палки. Там воно один пеньок, воно. Не знаю, видно на відео чи ні. І отой здоровий, там теж ми його дергали сьогодні. Там, коротше, чуть і трактор не розірвали. Ну, такий вид, скільки землі додавалось. Кстати, не знаю, що будемо робити. Ще озиму сіють після такої, ну, цілини. Ну, наверное, може з батьком побалакаю. Я йому предлагав ячмінь посіяти. Посіять ячмінь, а потім бризнуть. Ну а що робити? Я не знаю. А що тут більше? Більше нічого тут не зробиш. Парувати ціле літо теж. Хто його знає, буде в нас время. Ми ось сіном як займемося і погнали на все літо. Ну і вікна не буде нам, коли його пар держать. Ну, попробуємо посіємо ячмінь. Получиться, не получиться. Тоді візьмемо, скосимо, передіскуємо. Коротше, ну щось треба робити, так же ж? Ну, а як? Ну, так, спахали. Тут була в тому году кукуруза. Я показував відео, як я її пахав. Ну, завтра хай підсохне. Може під'їду, вирівняю, хоч чуть-чуть його порівняти, щоб воно. І будемо сіяти зразу. Ай, бляха, муха, спина. А, оступився, блядь. Ну ладно, то таке. Це завтра теж обереться. Спасибо хлопцям, помогли. Ось таке відео на сьогодні. Отчет. Що ми не сидимо. Вчора, звісно, праздник був, трошки дихнули. Та й всього. А сьогодні опять праця. Завтра батько, я не знаю, може буде плити ложити у дворі. Як у нього там обстоятельства складуться, я не знаю. Ну, я думаю, все. Ще може поїду зараз додому. Ага, то ну. Люцерку там спахати треба, бо жінка вже кричить. Я там трошки оставляв, щоб заїзд був. Ну там сьогодні на відео глянете. Може поїду спахаю заразом. Кстати, розпреділитель сьогодні взагалі потік. Капець. Треба сьогодні, завтра чи колись, на днях будемо розбирати. Поприбирати треба, дивіться, що робиться, да? Це хтось каже, що хіба не можна поприбирати, та можна. Все треба время. Якось так. Поїхали прошкребем, щоб, а потім якось. Щоб слід свій закрити. Ну, нормально.
нормально, потом культиватором підрівняємо. Та і все. Ну все, якщо що, може включуся там як вдома по хатиму. Якось так. Ми працюємо, не стоїмо на місці. Працюємо. Ну що, один поставив? Зараз піду ще один. Поїду додому, ще дрова викидаю. Отак. А буває ще літом. Трактор поставив, один взяв, поїхав з граблями з гріб. Потім взяв одного газона і попер по сіно. Ото так у нас буває. Можеш за день 3 або 4 транспорта поміняти. МТЗ, ЮМЗ і машину. Або 2 ЮМЗ в переміжку поміняти. Їздив на МТЗ 80, потім пересів на МТЗ 82. З МТЗ 82 встав, потім сів на газона. І так кожен день. А може ще щось перемінилося, ще сів на ЮМЗ і погнав ще на ЮМЗ. Хтось каже, там тим зайнятися. Да, хватить нам уже. Нам якби з цим, з усім справитися немає, коли і техніку глянуть, а не хто там каже. Лучше б те зробили. Лучше. Як нічого не робити і сидіти, то лучше. Зараз ось поїду на цьому драконі. Одного дракона поставив, другий взяв. Батько поїхав там хлопцям. Як його? Свиню десь там перевозить. Отак буває. Ще й не тяне. Важкувато. Ну нічого, потихеньку доїде. Ну що? Все, це в нас такі дні бувають. Якби я це відео знімав або показував, так можна було б вчив собі. А ще можна на легкому сісти десь поїхати. На кожні дні. В роботі отробив в городі. Прийшов та і все. А так прийшов і погнав іще. Дома управлятися. Кромі дому, дома ще є скотина, чи не скотина, а той. Свині, качки, всі їсти хочуть, і дві собаки беруть. Ну я вже тема дійшов, на будущее буде. Поїхав. Ставте лайк або дізлайк. А ми будемо працювати. Работайте. Всем пока и всем здоровья.